Ось тут у мене стоїть газовий котел. Зараз намотає за місяць 200 кубів. За 200 кубів газу Віталій Басос має сплатити 2300 гривень, 1800 за сам газ і ще 500 за його транспортування. Два роки тому субсидія перекривала йому витрати на опалення. Тепер її нема. У нас із жінкою 5000. У нас з дружиною 5000 доходу. Пенсію ми отримуємо вдвох. От і проживіть. 2000 одразу викидаємо на таблетки. Одразу. Ну лише мені на краплі треба 5000. Я кожен день тричі капаю очі. Одне вже осліпло, бо ні за що вилікувати було, а другий ледь бачить. На хліб до 1000 гривень записуюсь у магазині. Все. Отримав пенсію, все роздав і знову записуюсь. Газ до будинку провів 11 років тому, коли в село проклали газову трубу. Каже, тоді брав кредит, щоб на старість не треба було рубати дрова. 25 тисяч – це в 2010 році. А зарплата навіть і 2000 у мене не було тоді ще. Кредит узяв 15 тисяч. Державна комісія з надзвичайних ситуацій. Тепер газ чоловік економить. Ну, от так ми топимося. Ну, от так ми опалюємо зараз. Ось підтоплюємо грубку, вона опалює кухню і зал. Стіна там тепла. Тенденцію до переходу на опалення дровами помітили в Новгород-Сіверському держлісгоспі, каже начальник нижньоскладського комплексу Григорій Гавриленко. З його слів, попит на дрова зріс. У порівнянні з минулим роком десь збільшилось на 1300 кубів. Більше взяло населення дров, аніж у тому році. Це 260 машин дров. Григорій Гавриленко пояснює, що окрім дров збільшився попит і на економніший варіант – обрізки. Торік цей склад був заповнений ними вщент. Зараз не встигають пиляти. Ігор Скрипка за обрізками приїхав з Богданівки. Хоча ціна в лісгоспі на дрова зросла не суттєво, все одно для нього дорого. Ну, що дешевше, то й топимо. Ну, що дешевше, ти ми опалюємо. Дешевше обрізки, опалюємо обрізками. А во, дерев'ятник, пусти повністю. Віталій Басос з Троїцького і такі дрова не може собі дозволити. Ні, не купую, тому що нема середи. Ні, не купую, бо нема грошей. 2000 з привозом. Привезу я дрова попиляти, порубати, посушити, занести. На дрова йдуть поки старі яблуні з саду та клени. Це все йде на дрова, тому що в лісі я за гроші купити не можу. І в ліс уже не можу йти. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.